шановні друзі, ваші бурхливі оплески! Червона стрічка, вітальні слова почесних гостей, знайомство з виноробом ЧИЗом. Так урочисто відкрили перший, наразі єдиний музей культури і історії виноградарства та виноробства у Західній Україні. Якщо серце виноградарства, так треба знати свою історію, знати, що все починалося. Де ж, як не тут. Де ж, як не тут. Це хороша подія. Я думаю, що дивлячись з точки зору, що на дійсно тут туристичний край, а дуже потенційно хороший туристичний край, де мало туристичних можливостей, я думаю, що це буде просто перлина. Атмосфера чарівна, вино теж дуже смачне. Інтерактивні музеї – це особливо актуально зараз. І коли люди безпосередньо можуть не побачити не тільки експонати, а і повзаємодіяти разом з ними, то це має бути, я думаю, вражаюче. Для Закарпаття відкриття музею виноробства – подія неабияка. Не пройшло і 800 років, як в Закарпатті відкрили перший музей виноробства і виноградарства. Це не музей, тому що інші були підприємства чи конкретного винороба. Це музей всьому закарпатському винограду і виноробству. Тут показано, як занесені сюди були саджанці в період Римської імперії і кельтських племен. А показано зміни, які були пов'язані із філоксерою. Показані, як люди робили помилки, виробляючи вино. Дідівські методи, їхні плюси і мінуси, і нові методи 21 століття. Показано сортову зону, показано закарпатські всі 4 теруара і 13 апеласьйонів, починаючи від нюансів виноробства і виноградарства, закінчуючи впливом вина і винограда на культуру і історію Закарпаття. Має головну фішку, тут людина може прийняти рішення стати виноробом. Багато часу втратили за часів Радянського Союзу, коли виноградники були знищені, 15 тисяч гектарів, тільки 6 тисяч гектарів залишилися, були в Закарпатській області. По сьогоднішній день ми не могли відновити ще той потенціал, який мали. Це дійсно популяризація виноробства в Україні. І виноробство в Україні, на превеликий жаль, дуже-дуже важко відроджується. Ми в минулому році прийняли необхідні закони для того, щоб малі винороби мали стимул до виробництва і могли виходити своєю власною продукцією, як це в західних країнах Європи, на полки і могли дуже попрощені в цій системі отримувати відповідні документи для того, щоб могли реалізовувати свою продукцію. Винороб ЧИЗ – невигаданий персонаж, а справжній. У 13 столітті володів виноградниками і виготовляв вино в урочищі Чизай. Поєднуючи старовинні експонати та сучасні інтерактивні елементи, ЧИЗ знайомить відвідувачів музею з історією виноградарства та виноробства Закарпаття, як робили вино наші предки і як зараз виготовляють сонячний напій у світі. Мета цього музею – розповісти нашим гостям про культуру, історію виноробства взагалі у світі і в Закарпатті. Трішечки уділити увагу про історію нашої компанії. Але головна мета – це впливати на культуру споживання вина в Україні. В першу чергу, щоб розказати історію виноградарства і виноділля нашого краю, донести до населення, хто ми такі є і з чим це їдять. Мінімум 5 років після посадки винограда потрібен дуже-дуже кропотливий уход за каждой лозой винограда. У нас в общей сложности 272 гектара винограда, 1 088 000 кустов плодоносящих. И виноградарь должен подойти как минимум 8 раз к каждому кусту. Інтерактивні та анімативні елементи музею зацікавлять як дорослих, так і дітей. Якщо відвідувач запізнився на екскурсію чи не бажає бути з групою, може просто зняти слухавку інтерактивного телефону і почути багато цікавих фактів та інформацію стосовно кожної секції. Виноробчий радий гостям щодня з 9 до 20 години.